астрологічний прогноз на 1 грудня. Овен – сприятливий день, який обіцяє підтримку вищих сил, колег, друзів, родичів. Хороший період для подружніх відносин, романтичних знайомств. З'явиться можливість прояву здібностей, таланту, здійснення задуманого. Сни можуть бути пророчими. Тілець. В цілому ваше матеріальне становище стабілізується. Не передбачається великих злетів і не загрожують падіння. Грошові надходження невеликі, але вам не доведеться витрачати багато зусиль на їх отримання. Сьогодні цілком можливий прийом гостей. Ваша половинка буде вами пишатися. Ви можете подарувати багато приємних хвилин своїм близьким. Близнюки. День пов'язаний з отриманням космічної енергії. Сприятливі будь-які поїздки, нові знайомства, зустрічі зі старими друзями. Все, за що б ви не взялися, може бути реалізовано. Постарайтеся утриматися від офіційності і натягнутості в поведінці. Рак. Ви зможете реалізувати всі намічені плани. Коханій людині буде приємно усвідомлювати, що живе поруч із талантом. Навчіться радіти тому, що підносить життя. У цьому разі ви отримаєте задоволення. Лев. Вас очікує спокійний день. У жінок львів з'явиться можливість знайти нових друзів або покровителів, показати всі свої здібності і таланти. Чоловіки цього знаку повинні стримати свої апетити в стосунках із жінками і відмовитися від екстравагантних вчинків. Діва. Сьогодні особливо небезпечно перенапруження. Не варто починати нові справи, підписувати документи. Любовні розчарування негативно позначаться на самопочутті. Поступово прийде відчуття своєї непотрібності. Вам слід впоратися з емоціями і переосмислити свої вчинки. Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких. Терези. Сьогодні, незважаючи на неприємні сюрпризи, ви зможете заглибитися в роботу, налагодити і зміцнити відносини з близькою людиною. Від її витримки і мудрості буде залежати успіх вашої справи. Події цього дня можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про себе. Скорпіон. Спокійний пасивний день. Не варто занадто відділятися від колективу. Якщо ви захочете якимось чином відзначитися, не поспішайте. Все одно цього зробити не вдасться. Цілком можливо загострення хронічних захворювань. Не рекомендується важка фізична праця і перенапруження. Стрілець. Подорож або відрядження виправдає ваші надії. Нові ідеї та ініціатива будуть гідно оцінені начальством. У другій половині дня зірки радять трохи вгамувати ділову активність. У відносинах з партнерами не слід йти на поводу у своїх емоцій. Ваше довірливе і доброзичливе ставлення до оточуючих людей зіграють з вами злий жарт. Козиріг. Починається період, що дасть можливість переосмислити минулий досвід і створити власні плани на майбутнє. Однак сьогодні не слід починати нові справи. Краще розібратися зі старими. Сьогодні вам потрібно впоратися з негативними емоціями. Водолій. День несе подвійну характеристику. Вірогідні поїздки, нові знайомства або зустрічі зі старими друзями. Однак все це потребує значних коштів, так що виміряйте свої можливості заздалегідь. Займіться краще плануванням нових справ. Риби. День відзначений посиленням ділової, творчої та сексуальної активності. Ви будете веселі, товариські і легко піддаватиметеся загальному настрою. Однак слід знайти своє «я», навчитися відстоювати свою думку і не розчинятися в іншій людині. Це допоможе безпомилково приймати рішення. Багатьом рибам вдасться якимось чином відзначитися. Це був астрологічний прогноз на 1 грудня.